Житель Івано-Франківська Анатолій Павлика каже, що до підняття тарифів на водопостачання ставиться негативно. Нормально не може бути, бо немає ніяких передумов для того, щоб збільшити цю ціну. Просто так, аби нажитися. Людмила Чорнора розповідає, що розуміє потребу підняти ціни на послуги з водопостачання і водовідведення. Взагалі люди мають бути ощадні, це я переконалася. Тому що я зустрічала з людьми з інших країн, в них вода дуже цінується, в них мало води. А наші люди іноді безпечно до того відносяться. Якщо буде рости зарплата і пенсія, то, можливо, це доцільно. Все одно мусимо рахувати все. Генеральний директор комунального підприємства «Івано-Франківськводоекотехпром» Роман Кімачук розповідає, що тарифи на воду збільшать на 73 копійки. На сьогодні вартість за кубометр води – 17 гривень, є найнижчою в Україні. Тариф складається заробітна платня, електроенергія, податки, інші платежі, вартість матеріалів, інвестиційна складова. Якщо щось міняється, один з даних пунктів тарифу, тоді робиться перерахунок і подається на розгляд Нацкомісії, щоб вони затверджували новий тариф. Зараз, з 1 січня, особливо критично для нас збільшилась вартість електроенергії, і ми зобов'язані робити перерахунок нашого тарифу. Планують підвищити тарифи на воду і для приміських сіл, які не увійдуть до складу Івано-Франківської ОТГ. Я вважаю, що ті села, які не будуть входити до складу ОТГ, будуть мати інший тариф. Тому що підприємства, як ви бачите, не завжди тариф покриває всі ті видатки. І якщо в нас якась різниця виникає в тарифі, то Івано-Франківська міська рада нам ці збитки покриває. І буде несправедливо, коли за кошти мешканців Івано-Франківська будуть покривати збитки інших населених пунктів. Тетяна Куліковська, Андрій Шостикевич, Назар Вінтонюк, ЮА «Карпати».